П'ятеро людей загинули внаслідок стрілянини у Каліфорнії. Усі члени однієї родини. Трагедія сталася в місті Сан-Дієго. Сусіди подзвонили в поліцію та повідомили, що чули постріли в будинку поруч. Коли патрульні прибули на виклик, то знайшли тіла чоловіка, його дружини та трирічного хлопчика. Ще трьох дітей з вогнепальними пораненнями ушпиталили, двох з них лікарям врятувати не вдалося. Поліція у стрілянині підозрює главу сімейства. Слідчі вважають, що спершу він застрелив родину, а потім покінчив із собою. До нас надійшов виклик від сусідів загиблих. Поліцейські прибули на місце за кілька хвилин. Коли постукали в двері, ніхто не відповів. У вікно вони побачили тіло дитини, усе в крові. Офіцерам довелося вибити вікно, всередині знайшли ще кількох людей з вогнепальними пораненнями. Родичі загиблих шоковані. Ми щиро їм співчуваємо.